Шевченкове слово із уст відомих львів'ян. До дня народження Кобзаря відбудеться вечір творчості славетного українця. Під час заходу вірші Тараса Шевченка декламуватимуть ветерани війни, спортсмени та моделі. І у вас є чудова можливість почути це. Боротьба за вільну країну крізь віки. У день народження Кобзаря ті, хто відстоюють кордони сучасної держави, декламуватимуть вірші Тараса Шевченка. З вуст військових Шевченко буде зовсім по-іншому, адже ви знаєте, що Шевченко присутній від революції до війни, тобто його вірші є до сих пір на бронежилетах, його вірші читають на передовій, тобто він постійно нас надихає на боротьбу, і я думаю, що вустами військовими ми ще раз почуємо цю силу Шевченка. До такої ініціативи долучаться й ті, кому часто доводиться представляти країну на міжнародній арені. Відомі спортсмени вже звикли виборювати медалі та нагороди на очах у багатотисячної публіки. У Шевченківський вечір деякі з них згадають улюблені рядки Кобзаря. Вважаю, що це дуже класно, коли наші спортсмени переймаються і переживають разом з нашим Кобзарем ті речі, ті події, ті обставини, які описані в його творчості, які описані в його поемах, в його віршах. Декламуватимуть вірші Шевченка ще також красуні моделі та інші відомі львів'яни. Це синергія людей, які щодня займаються абсолютно різною діяльністю, проте у нас всіх спільна місія – згадати про великого Шевченка, адже його слова актуальні та пророчі. Сьогодні у надважкий для України час розуміємо слова великого Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Почути пророчі слова українського літературного генія можна буде у понеділок 9 березня о 15-й годині. Відбуватиметься усе у конференц-залі Львівського палацу мистецтв, що на Коперника. Приходьте у вишиванках та з гарним настроєм. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».